Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, огород, цветы. Мира вам и добра. Еще один агрогороскоп на август месяц. Он посвящен нашим цветоводам, вернее нашим цветочным растениям. Что с ними делать в августе 2023 года? Время киевское. Начало у нас месяца позади, и сейчас период наступает уже. И рыбы тоже мы высаживали рассаду цветов, поливали, подкармливали. 5 у нас в Овне. Можно собирать семена цветов, зеленые операции проводить и нарезать для зимних букетов тоже цветочки. Это и 6-го. 7-го рано утром будет переход Луны из знака Овен в Телец. И этот переход будет в 9:24, поэтому после 10 часов можно уже наметить очень важные дела. Нужно нарезать, если есть в этом необходимость, черенки цветочных растений различных или декоративных цветочных растений и укоренять их, а также высаживать рассаду и проводить подкормки цветов. Хочу обратить внимание на подкормки цветов. Очень важный момент для осенних цветов, те, которые собираются цвести. Это наши хризантемы. Начинайте уже сейчас делать подкормочки. Если жарко, под корень. 50%, не спешите много давать, еще жарко, 50% от того, что дается в инструкции. Лучше всего сейчас для цветов дать еще фосфор, калий, а затем уже будем работать калием, магнием. Это будет в конце месяца. Ну вот 7-го можно даже нитроамофоску, но слабенький растворчик. Дальше у нас 8-го только зеленые операции. Кстати, зеленые операции можно будет и 6-го, и 5-го, и 7-го обрезать. Те, что цветочки, которые у нас уже сухие. 9-го еще утром можно провести нарезку черенков и укоренить их, и высаживать рассаду. Уже 9-го после 16 часов, а лучше после 17 часов, очень хорошее время для сбора семян. Именно качественные семена в близнецах для цветов. Это очень важно. И 10 и 11 в знаке Близнецы Луна. Здесь тоже собираем семена. И очень важный момент. Мы можем поделить корневища больших кустов различных растений. Снова же для разных регионов это разные наши или цветочные, или не цветочные растения, которые не цветут в саду. Можно поделить их и посадить во влажную почву, потому что близнецы – знак стихии воздуха. Заранее увлажните, пересадка очень хорошо в близнецах. И еще будет знак, и мы сейчас поговорим, когда самый лучший период для того, чтобы делить и высаживать. Ну и не забываем о зеленых операциях. Это у нас 9, 10, 11. В раке здесь забываем про зеленые операции, зато 12-13 очень хорошо высаживать рассаду цветочную и поливы и подкормочки проводить. Вот здесь подкормки тоже хорошо под корень, но здесь, если есть органические удобрения, калий, магний, фосфор, вот это можно использовать. Но не болтанка, не зеленые удобрения, ни в коем случае. Цветы не любят вот эти удобрения. Необходимо это знать, нужно им давать то, что им не нужно сейчас. Итак, у нас дальше идет период подготовки к новолунию. 14-го переход в знак Лев, 15 и 16 само новолуние. Что можно проводить? Только зеленые операции, то есть обрезку сухих частей растений и все. Далее у нас уже будет после Гекаты, жаль, конечно, что Дева у нас забирается на Гекату, но ничего не поделаешь, 18-го, после 14, после 15 часов, ближе к вечеру, можно начинать укоренять черенки, нарезав их, и высаживать рассаду цветочных растений. Если не успели 18 вечером, 19 можно еще рано утром, желательно до 10 часов. Если вы до 9 это сделаете, вообще шикарно. Итак, у нас уже 19 вечером будет знак Весы. Здесь мы можем собирать семена 20 и 21 в Весах. Кроме сбора семян, напоминаю, что очень хороший также знак, как и Близнецы. Это время для деления корневищ. И разделив эти корневища, вы можете высаживать уже как отдельные растения во влажную землю. 22-23 здесь в Скорпионе только посадка рассады.
На 24 августа не планируем никаких работ, потому что у нас будет переход Луны из первой во вторую фазу. 25-го в Стрельце можно собирать семена цветов, и 26-го можно это делать, желательно где-то до обеда, до 13 часов. Далее уже начнут работать энергии Козерога, прекрасное время, после 17 часов 26-го нарезать черенки и укоренять. Напоминаю, черенки цветочных, декоративных, красивых растений можно нарезать черенки и укоренять. Это будет вечер 26-го, 27-го все сутки и 28-го желательно до 10 часов утра, 10-11 самое позднее. И можно высаживать рассаду цветов. Затем идет период уже подготовки к полнолунию, и у нас это будет Водолей 29, 30 и переход в знак Рыбы. Ну а агрогороскопы полива у нас отдельно и подкормки тоже отдельно. Пришло время сделать скрин. Вот теперь весь агрогороскоп у вас как на ладони. Можно все себе записать, сделать отметки для того, чтобы сделать все правильно. И ваши цветочные растения, декоративные растения радовали вас в последующие годы. Видео подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Всего вам самого доброго, красоты в вашей жизни. До новых встреч на нашем каналі. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Агрогороскоп квітникаря на серпень 2023 року за київським часом. Позаду у нас спалений шлях місяця, повня, складний час. 4-го ми поливали і висаджували розсаду квітів. І ось у нас уже 5-те, і 5-го це можна збирати насіння, проводити зелені операції. Та 6-го можна збирати насіння квітів і нарізати квіти для зимових букетів, якщо такі є. І ось 7-го треба підготуватися, дуже важливий період до того, щоб нарізати живці. Це у нас живці можуть квіткових рослин, і кімнатні, і ті, що у нас в відкритому ґрунті, а також не тільки квіткові, а й декоративні рослини, вони добре укорінюються у знаці Телець. Отож 7-го, після 10-ї години ранку можна займатися нарізкою та укоріненням живців, можна висаджувати розсаду квітів і проводити підживлення рослин. Будьте уважні, хризантемам необхідне вже підживлення. Розпочинайте їх підживлювати під корінці. Це дуже важливо для того, щоб вони гарно квітнули. Що зараз необхідно? Розвиваємо кореневу систему, фосфор, калій, а трохи пізніше вже наприкінці місяця калій та магній, щоб квітки були дуже гарні. Якщо немає таких особистих, якихось окремих добрив, використовуйте хоча б нітроамофоску, але беріть 50% там, де жарко, де спека, рослинам ще ніяк не вдається використати те підживлення, яке ми будемо давати. Тому дуже уважно до цього питання підходьте. 8-го перехід місяця з 3-ї в 4-ту фазу, тут тільки можна проводити зелені операції. У нас залишається 9-го трошечки часу для того, якщо не встигли нарізати живців та укорінити, то можна 9-го це вранці зробити до 10-ї години ранку. 9-го вже після 16-ї години будуть працювати енергії близнюків, і це буде 10-го та 11-го. Що можна в цей час робити? Зелені операції, а також збирати насіння квітів. Це саме квіткові знаки, близнюки та терези. І можна якраз використовувати їх для збирання квітів. І, до речі, овен. Овен, стрілець – гарні знаки для збирання квітів. Далі, дуже важливий момент. В близнюках дуже гарно проводити поділ коріння. Є різні рослини, є квітучі, є тільки з такими гарними листями. Якщо вам треба їх розділити і поділити вже і пересадити, то робіть це 10-11, дуже гарний час, але проводьте посадку у вологу землю. Це знак стихії повітря. Наступний період – це у нас 12-13 місяць в знаці Рак. Тут ми висаджуємо розсаду квітів та поливи і підживлення проводимо. До речі, у нас є окремі агрогороскопи для того, щоб визначити час і скільки процентів необхідно використовувати для підживлення різних добрив. Будь ласка, є у нас на каналі, дивіться,
пишіть, записуйте і використовуйте на благо ваших рослин. Далі у нас підготовка до народження нового місяця. Вмирає старий, народжується новий. Що ми можемо робити 15-16? Тільки зелені операції. І все. Частину періоду у нас геката, народження місяця, геката забирає діви 17 та 18, але 18 десь після 15 години можна використати цей час і до вечора ще нарізати живці декоративних та квіткових рослин, і відкритий ґрунт, і закритий, тобто кімнатні рослини, і укорінювати їх, і висаджувати розсаду в відкритому ґрунті. Якщо не встигнете ввечері 18-го, є ранок 19-го. Постарайтесь до 9 години ранку це зробити. 19-го після 14 години 54 хвилин, тобто після 15, а краще 16 години наступає час терезів. І 20-го буде, і 21-го. Збираємо насіння. Дуже гарний час для збирання насіння квітів. А також можна, як і у близнюках, поділити коріння та посадити у вологу землю. Дуже гарні дні. Але не поливайте, нагадую, посадка у завчасно зволожену землю. Наступний період тільки для посадки розсади – це 22 та 23, коли місяць буде в знаці Скорпіон. 24 місяць перейде з першої у другу фазу, і ми тут нічого не плануємо. 25-го можемо збирати насіння в стрільці, 26-го вранці також можна насіння збирати. І вже ввечері знак Козиріг почне працювати після 16-ї години. 26-го, 27-го та 28-го вранці ми можемо нарізати живці та укорінювати, а також можемо висаджувати розсаду квітів. Далі період важкий, це повня, кінець місяця, і ці знаки у нас не підходять для якихось робіт, агроприйомів з нашими квітковими рослинами. Але, знову ж таки, у нас є окремі гороскопи для інших агрооперацій. Можете подивитися і визначити, якщо вам щось необхідно зробити, коли що краще зробити. Час нашого відео добігає кінця. Залишається зробити скрін. У вас є така можливість зараз цей агрогороскоп на серпень 2023 року для квітникарів перед вами. Будь ласка, занотовуйте необхідні справи. Відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Хай біля ваших будинків, хай в вашому житті, на вікнах, на підвіконнях завжди живуть гарні квіти, гарні рослини і радують вашу душу, ваші очі своєю красою. На все добре, бувайте здорові!